Менш ніж за годину два ведмедики з Фетру. Ліза знає, як впоратися із завданням. Для цього потрібно трафарет, голка, нитка і руки. У штабику творчих волонтерів усі руки золоті, бо тут створюють красиве і важливе. Це факт України. Його можна побачити возле парка. Схожі на небо і от пісок. Творчі волонтери Ужгорода щодня проводять по кілька майстер-класів для дітей. Ми вчора були тут, та нам сказали, що є акція на малюнки та інше. Я сьогодні прийшла, та тут сидять і роблять моденки. Я спросила, може чим я допомогти чи ні. Ми працюємо з дітьми, яким пощастило, які зараз тут, і ми працюємо на те, щоб ці діти виросли щасливими дорослими, патріотами України і знали, що де б вони не були, Україна – це їхня рідна земля, і всюди їх приймають як своїх рідних дітей. Але є і діти, яким не пощастило, і про це не варто забувати, бо це не трагедія окремих сімей, це трагедія всієї країни. І, відповідно, так з'явилася у нас ідея цієї інсталяції «Маленькі янголи України». Інсталяцію «Маленькі янголи України» створять на знак пам'яті про дітей, що загинули через російську агресію. Ми робимо такі ляльки-мотанки, і вони будуть символізувати якби тих діток, які померли на війні. Буде такий металевий каркас у формі карти України, на які будуть кріпитися такі малесенькі дівчатка та хлопчики. Це янголи України. Вперше в житті робить ляльку-мотанку Ференц. Долучився до акції, аби свій вільний час провести з користю. На фоні цієї карти, що буде викована з металу, будуть прикріплені мотанки і буде прикріплена їхня кількість, щоб люди могли візуально побачити масштаби цього всього. 217 – це четвертина звичайної школи. Це дуже багато дітей. Інсталяцію представлять під час благодійного ярмарку «Ужгород Plants Market» у суботу 30 квітня на набережні Незалежності. Волонтери також організують розпродаж виробів, які діти залишали для благодійності. Зібрані кошти передадуть руху підтримки закарпатських військових.